звуть Іван Парнікоза, я представляю Інститут молекулярної біології і генетики. І от після такої доповіді Єлизавети Львовни розкажу про космічні дослідження, перенесемося, скажімо, в нашу єдину таку аналогію космосу, тобто найбільш екстремальний регіон нашої планети – Антарктику. Тобто, і будемо звертати увагу тим разом не на… До речі, скільки в неї часу? 2 години. Добре, дякую. Будемо звертати увагу не на тварин, не на пінгвінів, ні на тюленів, ні на китів, на яких зазвичай звертають увагу всі, хто відвідує цей регіон, і по якому ми їх знаємо, а трошечки спробуємо довідатися про те, чому цей континент теж є зеленим в якомусь ступені, хоча його називають білим, хоча, звичайно, найменший ступені з усіх існуючих. Взагалі, звичайно, історія всієї Антарктиди писана, перш за все, кригою. Треба знати про те, що сам континент складається з двох абсолютно гетерогенних частин. Ласки теж немає, дивіться, так? Да? Може, якась ліфтя? Західна Антарктика порівняно молоде утворення. Час його утворення – це приблизно мезозой, морський період. Східна Антарктика – одне з найдавніших утворень на Землі, прокембрійське, тобто 360 мільйонів років тому. Тобто одна з найдавніших шматків суші, які ми маємо сьогоднішній день. Чому я звертаю на це увагу? Тому що історія цих двох частин трохи відмінна. І їх вплив на формування флори регіону теж досить відмінний. Ну, розпочнемо з того, що... Чому я кажу, що історія Антарктиди писана кригою? Тому що перші ознаки заледеніння в Антарктиді ми знаходимо вже дуже в Палеозої. Це так зване перокарбонове зледеніння. Чи воно цікаво? Те, чи... Ну, власне, тим, що нічого про нього майже не відомо. Тобто, припускають, що всі континенти, які на той час існували, в силу руху тектонічних плит, зібралися в єдину структуру, яка називається Пангею. Внаслідок цього циркуляція вод поміж ними припинилася і утворився величезний такий вселенський холодильник, морозильник. От. Коли це відбулося, невідомо. Припускаю, що, власне, від карбону до пермі, тобто в Палеозої. Такий розлеглий період. Але чим це цікаво для нас? Тим, що припускають, що це було повне, перше повне, можна сказати, вимирання усього живого на території тих континентів, які представлені, да? В тому числі і в Антарктиді. Так і не щастить. Пізніше, звичайно, ці континенти розійшлися, утворився суперконтинент Гондвана, південний суперконтинент. Ознакою єдності всіх елементів суперконтиненту Гондвана є якраз залишки так званої флори глосептерісів, насінневих папороті, які знаходять на всіх відламках в Південній Африці і так само в Антарктиді. Тобто на цей час клімат в Антарктиді встановився вологий і теплий. Трошечки про Антарктичний півострів, про Західну Антарктику. Як я вже казав, він розпочав своє життя взагалі тільки 206-146 мільйонів років тому, під час юрського періоду, потужним підняттям Анської системи бороутворення, яка протягнулася від Північної Америки і до самого Антарктичного півострова, який, власне, Антарктичний півостров є продовженням цієї системи. Трансантарктичні гори, які є продовженням Ант, розділили континент на Західну і Східну Антарктику, тобто це зона стику двох частин платформи. Чим цікавий цей елемент? Тим, що він перебував під впливом антарктичної течії, яка протікає біля західного узбережжя Антарктичного півострова, досі перебуває. І в зв'язку з тим на ньому встановився цікавий такий рослинний покрив за участю південного бука. Південний бук – це такий найбільший, власне, ну, можна, аналог – це наш бук, да, але це зовсім не родичі, це окремий рід, нотофагус. І він дуже має багато різних видів. У південній півкулі
Ми з ними якби ще трошечки стикнемося пізніше. Мілководні моря, як тут вказано, населяли аманіти, а, скажімо, осколки гондвани, її частини, населювала специфічна фауна динозаврів. Крейда характеризується тим, що гондвана дробиться, і від неї вперше намічаються власне ті континенти і півострів Індостан, які ми знаємо сьогодні. Але ці елементи розходилися дуже повільно, і їх єдність, контакти між ними, от, власне, маркують ці два організми. Тобто це хвойна рослина Агатіс і динозаври з роду анкілозаврів. Тобто це, власне, такі релікти, які свідчать про те, що колись ці всі шматки гондвани, ці континенти складали з собою єдине ціле. Чому я розказую про це в контексті антарктичної флори? Тому що дуже цікаво зрозуміти, що ж, власне, з того, що на сьогоднішній день живе в Антарктиді, залишилося нам в спадок від тих далеких часів, і що ми маємо, скажімо, нового, тобто як же сформувалася антарктична флора. В зв'язку з цим дуже цікаві мезозойські раукареві ліси. І не тим, що вони складалися, власне, з цих раукарій, які зараз характерні для південної півкулі, які зараз зустрічаються деякі види тільки на окремих островах Океанії, а як ми добре знаємо, що раукарії – це південне закінчення Південної Америки. Звернемо увагу не на них, а на маленькі мохоподібні і печіночники, якими, як вказується, були дуже багаті ці світлі араукаріові ліси. Перша гляціація серед тих достеменно відомих нам вже власне розпочалася в Антарктиді, у так званий Смарагд Гамбурзе у Східній Антарктиді. Це був невеличкий льодовиковий, гірський льодовиковий зледеніння. Да? І воно ще не поширилося якби, на континент, близько не було видно того щита, який зараз вкриває, кілометрового щита, який вкриває континент. Але у зв'язку з подальшим розпадом Гондвани, скажімо, далі вся історія Антарктиди – це лише посилення і посилення льодовикових явищ. Отут представлено дві фотографії, які демонструють південне узбережжя Південної Америки, да, Патагонію і узбережжя Антарктичного півострова в районі Української антарктичної станції Академік Вернадський. Дуже добре помітно, що структура Юрських гор, тобто сформованих Ганським зледенінням, одна і та ж сама. Але, як ви бачите, Патагонія ще трошечки зелена, раніше дуже-дуже зелена, да? Антарктида вже здавалася абсолютно безжиттєва. Така трошки ретроспектива в часі. Що ж відбувалося? Перш за все відділилася Австралія, вона розпрощалася з Антарктидою, відкривши море Тасманове море, тобто через Тасманове море ринулися потоки океанічних течій, утворилася якби квазі-циркумполярна течія, яка дуже суттєво охолодила континент. Звичайно, Південна Америка і Антарктика зберігали між собою зв'язок, тому що не було протоки Дрейка. І зледеніння, яке охопило переважно Східну Антарктику, воно якби вийшло до узбережжя, але узбережні території вони залишались доступними для рослинності. Антарктида дуже довго не могла попрощатися з Південною Америкою. Це прощання тривало, скажімо, з кінця Крейди і до пліоцена, десь приблизно 20 мільйонів років тому. І як ми бачимо, оця система альпського горотворення, такий клін, він повільно руйнувався, утворивши наразі так звану долу Скоша, тобто це саме Ключові острова, Південна Георгія і низка підводних хребтів. Це все, що залишилось від континентального моста. Тобто, проте місце розпадався дуже повільно, що для нас дуже важливо, з огляду на те, що весь цей час обидва континенти могли обмінюватися між собою певними елементами флори. Що відбувалося далі? Після того, як Антарктида нарешті помахала лапкою Південній Америці, утворилася циркумполярна течія, повна ізоляція континенту, атмосферний фронт, ревучі сорокові, що сприяло дуже стрімкому охолодженню континента.
В плейстоцені в Антарктиді спостерігається так званий останній плейстоценовий максимум, який, на думку більшості вчених, призвів до знищення майже всього, що ще довгий час зберігалося на континенті. Утворення це зведеніння супроводжувалося висуванням у море потужних, але це, як припускають вчені, потужних шельфових льодовиків, які на багато кілометрів виходили в море. От тут представлена схема, як це могло виглядати на самому закінченні Антарктичного півострова в районі Південних Шетландських островів, які були таким своєрідним островом. І на фотографії, так як виглядають шельфові льодовики зараз в Східній Антарктиці, там, де вони існують і по сей день. Також такі фотографії з Східної Антарктиди, район Чеської станції, це східне узбережжя Антарктичного півострова. Тобто от приблизно так, як припускають вчені, виглядала Антарктида в плейстоценовий максимум. Тобто так, як вона зараз, так як зараз виглядає Східна Антарктика, приблизно море Амундсена і так далі. Ну і здавалося б, нічого не могло би пережити такі події. Да? Ну, по-перше, треба сказати, що до всіх даних, що стосується зведенінь, треба ставитися з великою обережністю, тому що навіть зведеніння північної півкулі, материкові зведеніння, вони досить сильно дискутуються, існували суцільні щити, не існували їх. А скільки були поширені льодовики? В південній півкулі, в океанічній, все набагато складніше, тому чіткі межі льодовиків невідомі на сьогоднішній день. Натомість відомо, що деякі організми існують тільки в Антарктиді і не де більше. Наприклад, мох Андрея депресиверсіс є власне ендеміком Антарктиди, поширений, як ви бачите, вздовж усього західного узбережжя Антарктичного півострова і на Південних Шетландських островах, які існували. Там були показані одним острівцем, це не мій. Так само мох Сінтріхія сарконеум є так само ендеміком Антарктиди, ніде крім Антарктиди не зустрічається. Як пережив зведеніння, абсолютно невідомо. Дуже цікаво, що рівень ендемізму серед антарктичних мохоподібних досить низький, хоча серед антарктичних лишайників набагато вищий. Ну і найбільш розвиненими угрупованнями, такими, які ми можемо назвати південною антарктичною тундрою, є угруповання антарктичного злака, Дешамсі Антарктика, разом з мохоподібними лишайниками. Тобто ось так загалом виглядає південна антарктична тундра. Найбільш розвинене угруповання регіону. Для того, щоб дослідити Антарктиду, зрозуміло, треба подолати протоку Дрейка, треба пройти через так звані ворота протоки Лейми, тоді ми потрапляємо на українську антарктичну станцію Академік Вернадський, Аргентинські острови, і на яких можемо детальніше познайомитися з тими рослинними угрупованнями, які існують в районі нашої антарктичної діяльності. Ну, власне, що таке наші Аргентинські острови? Це ніщо інше, як відламки континенту, відламки антарктичного півострова, великий відламок, скажімо, розмивався хвилями. Ерозія призвела до того, що верхівки виступають зараз у вигляді скелястих островів з магматичних порід андезітів переважно, інколи базальтів. Ну, так це виглядає. На цій фотографії приблизно видно, наскільки територія цих скельних островів звільняється з-під снігу. А на великих островах, на всіх трьох великих островах існують постійні льодовики. Флора району нашої станції, загалом прибережної Антарктиди, як я вже казав, це виключно дві суденні рослини. Це щучник антарктичний та колобантус, рослина з рослини гвоздичних. Ми ще їх побачимо. А також 111 видів мохоподібних, 27 видів печіночників, 252 види лишайників. Де ж вони всі ховаються? Ці сотні видів. Тобто, от якщо ми подивимося на наші острови з боку, то ми нічого не побачимо. Бачимо тільки голу сіру скелю і подекуди ще побачимо окисли заліза, якими дуже багаті породи в районі нашої станції. А де ж організми? А організми всі, вони ховаються, їх можна побачити тільки дивлячись на наші острови зверху.
Причому площа їх покриття дуже сильно варіює від величезних мохових полів, які представлені отут, до невеликих розщелін і тріщин, в яких намагаються ховатися оці всі мохоподібні лишайники, навіть судинні рослини. Чому ховатися, це очевидно. Що вони намагаються сховатися від холоду, від пронизливого антарктичного вітру, який постійно, особливо в зимовий час і під час зміни сезонів, а літо в Антарктиді триває всього один місяць. Тобто віють з континента, з купола Антарктиди, тобто все живе, намагається засунутися в ці тріщини і не виставлятися назовні. В той же час оці от зазовані, мохи, зазовний льон, христодонтіум, які зараз мешкають в Південній Америці, тобто на закінченні Південної Америки, вони тут набули блискавичного поширення, утворюють величезні за площею мохові поля. Дуже, дуже цікаві угруповання, розумієте? Це своєрідні коралові рифи цього регіону. Чому? Тому що на їх поверхні, в їхніх заглибинах, існує дуже велика кількість ріжних істот. Мохів інших, лішайників, безхребетних. Тобто ця жива така шагренєва шкіра, вона якби оплітає собою кам'янисті розсипи, ховається в якихось заглибинах. Переважно з північної сторони, бо ми пам'ятаємо, що південна півкуля, найтепліше з півночі, відповідно, дає можливість жити всім іншим організмом. А також це є своєрідна кладова часу. Чому? Тому що повільне наростання цього мохового банку, воно фіксує умови, які існували в той чи інший рік. Вона фіксує собі органіку, проаналізувавши зрізи цих мохових банків, можна довідатися, наприклад, що на нашій станції вони віком 2000 років. А також можна довідатися про те, наскільки був інтенсивний рост цих мохових банків в різні періоди голоцену. Ну, я вже казав про те, що на поверхні мохових банків поширена велика кількість інших організмів. Це можна назвати так званим явищем інкрустації, тобто велика кількість лишайників, грибів, інших мохоподібних намагається зростати на цьому поживному субстраті. Інколи паразитуючи, а інколи просто використовуючи у вигляді зручного становища. Такий собі кораловий риф з безлічю організмів. Печіночники взагалі, оці от печіночники, про які ми згадували, да, в випадку з араукарієвими лісами, вони досі мають, зберігли свою антарктичну прописку, а для того, щоб вижити, ховаються в заглибинах мохового банку. Або в тріщинах, вологих тріщинах між скелями. Тобто, практично в чистому вигляді на скелях вони не зростають. Вони дуже хитрі і тому виживають. Що стосується інших мохоподібних, то тут треба сказати, що хоч різноманіття дуже мале, зато дуже цікаве пристосування. Тобто, мохи намагаються ділити між собою дуже невелику кількість екологічних умов. Ну, наприклад, от, мох брахітецом астросолюброзом, він зростає у вологих, я б сказав, таких жолобах або стоках, які формуються у тріщинах порід, або такі, навіть інколи такі кулуари, яким влітку виникають струмки, виникають водоспади, і там, де найбільш волого, цей мох абсолютно домінує. Натомість там, де стає трохи сухіше, його одразу відтісняє мох саніона, або, який утворює такі дуже яскраві, такі оксамитові килимки. Дуже гарні влітку. Але всього цього ви не побачите, якщо раптом зміниться погода, все засипить снігом і вже ніякого життя немає. Антарктида повністю буде видаватися вам великим білим континентом, на якому дійсно немає життя. Отже, як пощастить. Тут я хотів представити просто різноманіття форм і кольорів, які ми можемо інколи побачити в Антарктиді. Тобто це, звичайно, не тільки чорне і біле. Наприклад, тут лишайник колоплака, він забарвлює усі місця, де харчуються птахи, в такий яскраво-помаранчевий колір, як і своєрідні помаранчеві скелі. Лишайник уснея, це своєрідний, от, то представлений тут, смок. З такими яскраво чорними апотеціями, це уснея аурантіака атра. Це своєрідне антарктичне дерево, інколи досягає досить значних розмірів, ну, значних це приблизно таких. Да. І теж по його гілочкам, як ото пересуваються різні калємболи, безхребетні і так далі, своєрідний ліс,
в Антарктиді. Вже немає південного бука, да, який випав, який тримався ще десь там до плістоцену на тих прибережних ділянках Антарктичного півострова. Тепер дерева представлені виключно уснені. Ну, відповідно, не треба себе теж вводити в оману. Всі ці уснеї — це невеличкі ареали, да? Все інше — це царство криги і снігу. Так, тому для того, щоб познайомитися з антарктичним життям, треба уважно дивитися під ноги і користуватися часом, коли не випадає сніг або коли сніг трошки підтане. А сніг в Антарктиді, навіть в прибережній Антарктиці, тобто біля узбережжя Антарктичного півострова, може випасти будь-який сезон року і триматися досить довго. Відповідно, тут теж ви можете побачити різні лишайники, так як на дубі, на камінні, звичайні навіть для наших широт, як фіста і сіра, а також цікаві такі мобулярні лишайники, які творюють своєрідні такі качани кольорової капусти на скелях Антарктичного півострова. Ну, відповідно, все це маленькі заховані в скелях локалітети. Теж ще трохи антарктичного бірізноманіття. Дуже цікавими лишайниками є лицедеї, поширені на камінні. Вони якби теж свого роду маркери часу, тому що досить швидко ростуть, по ним можна навіть судити про те, які умови були на даній Азії послідовикові, скажімо, в останні 10-20 років. Цікавим лишайником теж є псорома, яка росте безпосередньо на поверхні субстрату, інколи навіть вступає в такі асоціації з щучником антарктичним. Лишайникова, щучниковий ценоз. Ну, сам щучник антарктичний — легендарна антарктична рослина, якій присвячена дуже велика кількість робіт уже на сучасному етапі. Нічим особливо не вирізняється. Це звичайний злак, родич щучника дернистого, Дешамся циспітоза. І відповідно, так він зазвичай виглядає, тобто високий квітконос, так, звичайний злак. В Антарктиді все по-іншому. Квітконоси ховаються в пазухах листів, не висовуються, тому що в даному випадку це все дуже холодно і дуже багато вітру і так далі, не сприятливо тому. А оцей зразок, який ми знайшли на одному острові з групи наших островів в районі станції 15, він чомусь був аномальним. Він проявив себе, тобто проявив себе так, як проявляє себе ця рослина в більш помірних широтах. Лише один зразок на тисячі і тисячі проаналізованих інших. Ну, відповідно, якщо випаде сніг, Дешамсія вміє собі з ним порадити, вона може замерзати, а не гинути. Друга рослина — калабантус або перлинниця антарктична — це взагалі щось дуже цікаве і абсолютно незрозуміло з точки зору сучасної науки. Рослина зі стрижневим коренем і скаріофіляція. Найближчими родичами є представники роду Сагіна з північної півкулі, хто знає. Цей род поширений тільки в південній півкулі, один вид поширений в Антарктиді, інші види — в Антарктиці або в Південній Америці. Калабантус, цей кіто та буквітенсіс, він живе не тільки в Антарктиді, як і Дешамсія, до речі, антарктична, а ще й в Південній Америці. Згадаємо континентальний мост, згадаємо історію контактів Південної Америки з Антарктикою, можливо, тоді стане зрозуміло, звідки ці рослини. Але як ця рослина поширюється, абсолютно незрозуміло. Ще трошечки далі на цьому наголошу, а зараз хочу вам показати, як виглядає угруповання Дешамсі Антарктики в Патагонії, тобто на вогняній землі. Тобто кам'янисті субстрати прибережні, да, між літораллю і заростями південного бука, в яких поширені оті всі, так сказати, мохоподібні, там, наприклад, палітріхум, той же самий стріктум, деякі інші. Тобто ситуація наглядно демонструє собою, як, можливо, виглядала Антарктида досить давно, коли все це ще в прибережній зоні зростало. Да? Після того відбувається тільки така зміна, що Дешамсі зайняла звільнене місце.
мохові подушки теж могли розрослися, але це тільки наше припущення. Це все зараз в стані дослідження. Як поширюються антарктичні рослини? Значить, з дешамсі начебто проблем немає, тому що, ну, по-перше, вона дуже сильно поширена в регіоні, хоча в деяких місцях рідкісна, в деяких місцях більш звичайна. Але у дешамсі є дуже гарний механізм. Вона подобається птахам, подобається домініканським мартинам. Домініканські мартини роблять з неї гнізда. Відповідно, в випадку, якщо умови стають дуже екстремальними, і дешамсі, і домініканські мартини зустрічаються на найбільш підвищених, найбільш схилах, які найбільш прогріваються. Одні будують там гнізда, другі намагаються там жити. Відповідно, мартин удобрює локалітет, де зростає дешамсі, і один одному допомагають. Відповідно, в випадку щучника ми припускаємо, публікували декілька статей на цю тему, що власне домініканський мартин є блискучим таким городником Антарктиди, який переносить не тільки дешамсі, а цілу низку інших організмів, створюючи маленькі нові зони антарктичної рослинності. В випадку ж з колобандусом ситуація так легко не пояснюється. Колобандус не приживлюється вегетативними частинами, на відміну від дешамсі. Його дуже мало, тобто мартин не буде вишукувати його по якимсь шпаринам. Да? Популяції його досить невеликі в деяких частинах регіону. Абсолютно загадкова рослина про механізми поширення, якої абсолютно поки що нічого не відомо. Якщо розраховувати на випадковість, то, звичайно, мало ймовірно пояснити випадковістю. Оцей антарктичний дракон, тобто така істота дуже кричуча, вона це антарктичний поморник. Він якби гроза всіх місцевих птахів, а у зв'язку з цим він дуже часто утягає з гнізд домініканського мартина гніздовий матеріал, намагаючись, скажімо, використати його в свої гнізда. Особливо, коли вони сидять, межуючи між собою гніздові ділянки. Оцей тип може бути відповідальний за поширення судинних рослин і взагалі рослинності вглиб антарктичних оас, вглиб антарктичних островів. Хоча який там вглиб, тобто там декілька, загалом наш острів Берендес, де знаходиться станція, там приблизно біля 1 км квадратного. Тобто там навіть мартин, пролітаючи з гніздовим матеріалом, просто минає весь острів і подекуди може загубити щось. І це може дати старт новій рослинності. Ну, треба сказати, що дуже сильно він вже не засіє, тому що всі квартири в цьому багатоквартирному будинку вже зайняті, тому що умов для зростання нормальних і придатних вже досить мало, і всі там досить щільно сидять і вже так дивляться, щоб там хтось не приїхав ще з боку. Хоча в районі спостерігається потепління і, можливо, в майбутньому ситуація зміниться. Водорості і гриби – це такі взагалі теж цікаві організми Антарктиди, які інколи досить активно себе проявляють. Наприклад, і пару днів власне, таких дощових, я б сказав, і теплих днів в Антарктиді триває квітування снігу. Тобто треба поспішати, щоб побачити кольори червоні, зелені, жовті, інколи бурі. Але все це триває два дні, і після того вже художник Антарктида згортає свій мольберт, і все. Випадає сніг, і ви більше заквітування снігу не побачите. Тобто все триває досить недовго. Ну, відповідно, велика кількість водоростей і грибів. Гриби у нас бувають паразитичні, тобто ті, що в свою чергу вражають переважно мохи, поки що ми ще не виявили грибних уражень судинних рослин. Хоча є припущення, що такі можуть бути. А також інколи шапинкові гриби, які зростають найбільш таких теж досить цікавих, пологих і захищених умовах. Ну, тут теж представлена водорість бразилового кріспа, дуже цікава макроводорість, така грибінчаста, яка зростає переважно на викидах пінгвінів. Тобто, якщо на оцій скелі я обіцяв пінгвінів не показувати, а ми будемо дивитися на сліди діяльності пінгвінів. Отут вони сидять, оці всі пінгвіни, да? Відповідно, це шлейф їхньої діяльності. Тобто, багата нітратами суміш, яка називається гуан, да? Вона спочатку забарвлює скелі в червоний кольор, під кольор криля, яким крутюється пінгвін, а потім на ній обільно ці скелі починають зеленіти. Чим не зелена Антарктида? Ну, також сині-зелені водорості, які там, напевно, живуть з того Прокімбрію і
Уж про них-то ми точно можемо не турбуватися, що вони всі ті перкарбонові і інші зведеніння могли пережити. Також наша прогулянка, вона і цікава, але має залишитися не без моралі, тому що Антарктида на сьогоднішній день, на жаль, вже не та, що колись була, да, коли там перші судна, якісь там Беллінсгаузена, Лазарєва і Кітабоя цього Палмера добили до Антарктиди. Для чого переважно? Для того, щоб оцінити, чи можна там вибити скільки китів, котиків і так далі. Це потім романтичні історії про відкриття і героїчні відкриття, ну, якби географічні відкриття. Головним чином люди добиралися туди з раціональною метою – добратися до живого ресурсу Антарктиди. Коли цих людей зібралося дуже багато, вони вирішили Антарктиду поділити. Для того, щоб ніхто, грубо кажучи, там не перейшов якусь межу і не дійшов до війни. У зв'язку з цим в Мадриді був підписаний Мадридський протокол, Антарктида була в'явлена вселенським заповідником, якби, і жодна країна не має права претендувати на її ресурси, да? Верніше, на її територію, бо на ресурси може претендувати. Тобто, ну і насправді було зроблено велику помилку, тому що після цього далі люди пішли таким шляхом, що вони почали створювати маленькі заповідники для найбільш цінних територій Антарктиди з їхньої точки зору, а все інше було доступно для розміщення наукових баз, станцій, інколи цілих селищ, інколи військових баз, які зараз існують в Антарктиді, тільки прикриваючись Мадридським протоколом. Тобто, натомість, згідно концепції заповідності, мало бути навпаки, тобто це люди мали доводити, що вони мають право посісти невеличку територію в тому загальному царстві Антарктиди. Ну, відповідно, Мадридський протокол зараз переживає не найкращі часи. Росія, Китай все більше заявляють свої претензії. Насправді Антарктида перебуває під великою загрозою. Ну і діяльність антарктичних баз теж залишає бажати кращого. От, наприклад, тут представлені кадри з оазіса Філдес. Це найбільше оаза Південно-Шетландських островів, на якій розташовано приблизно 10 станцій. І деякі з цих станцій регулярно забруднують море, деякі з цих станцій ведуть геологорозвідувальні роботи, вибухи і так далі. От та антарктична рослинність, яка існує, вона сильно пошкоджена технікою. Зразу говорю, що у нас такі умови на станції, що техніка не може їздити, скажімо так. Тому у нас от якраз таких картин немає, у нас кам'янистий маленький острів, тобто не проїздишся, а от на Філдесі є, де розгорнутися. Величезною загрозою є загроза туризму, тобто зараз всі, хто тільки має трошки грошей, всі хочуть подивитися що. Ну все, що ще не бачили, там Анди, Гімалаї, там, я не знаю, Арктику, а потім і Антарктику, да? І Марс ми подивилися, якби було можливість туди залізти. Відповідно, дуже багато зустрічаєш, навіть під час відвідин станції, людей, які навіть не мають жодної мотивації, навіщо ви хотіли відвідати Антарктиду. А це було класно там. Так далі. Звичайно, є люди мотивовані, не без цього. Але дуже велика кількість немотивованих людей, до їх послуг, якби в південне літо в Антарктику пересувається величезний флот усього, що може тільки плавати, від невеликих яхт до величезних круїзних лайнерів. Все це направляє людей в Антарктику і мало того, що якби просто проходить біля островів, висаджує людей на антарктичні скелі. Відповідно, наслідки досить плачевні, тому що, ви розумієте, ставши один раз на цю екосистему, да, ваш слід будуть потім знаходити дослідники, я не знаю, там, з далекого-далекого майбутнього. Тому що Антарктида дуже повільно відновлюється і досить вразливо. Ну, відповідно, маразм заходить вже досить далеко, там всякі фотосесії, концерти, рок-концерти. Да, наприклад, от нещодавно Металіка вирішила провести концерт біля Південних Шетландських островів. Зрозуміло, що з піарною метою, але цікаво, що з цього приводу думають не полярники, які там засиділи, звичайно, їм досить сумно. А що з цього приводу думають всі ті пінгвіни, всі ті вразливі буревісники і так далі, всіх, як ті, кого ми зобов'язувалися охороняти. Ну і тим більше, що, напевно, у нас є концертний зал, все інше для таких речей. Ну, це, власне, ще хотів подякувати колективу 18 антарктичної експедиції, в складі якої я працював, за ту можливість, власне,
наприклад, розказати і вам про те, як виглядає розсування Антарктиди. Якщо якісь питання, то я вам відповім. Дякую за увагу. Дуже дякую за доповідь. У когось є питання? Прошу. Скажіть, будь ласка, чи досліджували ви життя підльодових озер? Чи тільки по поверхню? Ну, я займаюся форами, да? А відповідно, підльодових озер в нашому районі немає. Підльодові озера – це континент, це сурова Східна Антарктика, да, і це окрема історія. Ні, я не займався. І, на жаль, якби в цій історії дуже багато якби, реклами, я дуже поки що мав якихось конкретних результатів, тобто які свідчать про те, як ці озера утворились і що дійсно чи залишились там якісь ознаки прадавнього життя. Але це континент, це Східна Антарктида, це під льодовиком купом. Исследовали флору, еще же какие-то исследования проводятся. Так. Это могли бы рассказать вкратце немножко. Так. Ну, дякую за питання. Наша станція – це, перш за все, геомагнітна і озонометрична обсерваторія. Тобто вона почала функціонувати і обсерваторія з вивчення потепління на планеті. Тобто вона розпочала свою роботу десь приблизно в 70-х роках, як от по всім трьом напрямкам. І на сьогоднішній день у нас, у зв'язку з тим, що це була попередня станція британська Фарадей, потім українська Вернадський, да, на сьогоднішній день саме для цього району, для цієї станції є найбільший неперервний ряд спостережень в цих гаузах, тобто взагалі на планеті. Да. У зв'язку з тим найважливіше завдання станції – продовжувати ці спостереження, продовжувати ці напрямки і, скажімо, давати відповідь на те, чи дійсно існує глобальне потепління, поки що відповіді на це питання немає. Чи є регіональні якби, коливання клімату, ну такі самі, як спостерігалися впродовж усього Голоцену, наприклад, ми знаємо, малий льодовиковий період, там інші, так далі. Також спостереження за озоновою діркою, да? Тобто, яка, от, епіцентр якої знаходиться якраз у районі над нашою станцією. Тобто, що стосується біологічних досліджень, то, як правило, вони якраз прив'язані до того, щоб дослідити, наприклад, мої дослідження чи дослідження колег, як реагує біота регіону саме на те стрімке потепління в Західній Антарктиці, на західному узбережжі Антарктичного півострова. Тому що за 50 років клімат тут, верніше, середня температура тут зросла на декілька градусів. Це найбільш стрімке потепління, яке зафіксовано на планеті, навіть швидше, ніж в Арктиці. Тому якби, ну, підозрюю, що це може дуже викликати дуже високі зміни перебудову цих от простих екосистем. Такий елементарний маркер, на якому можна побачити, що нас чекає надалі. Ну і безліч інших напрямків, медичні дослідження, дослідження морської фауни, тобто і різноманіття інвентаризаційне, і реакція на потепління теж. Тобто якісь прикладні дослідження, звичайно, це геологічні, перш за все, да, всі шукають ресурси. Тобто всі країни дуже упорно шукають ресурси, морські, геологічні ресурси і так далі, не будемо цього ховати. Такі головним чином дослідження. Чи є якісь сайти, чи десь можна познайомитися з результатами роботи цієї станції, з цими дослідженнями, саме кліматичними? Ну, з будь-якими дослідженнями можна познайомитися в профільних журналах, перш за все, да? Тобто, якби, тому що... Тому що Антарктичний центр – це логістична організація, да, наприклад, тобто, який обслуговує станція, це місце, да, для виконання робіт. А самі наукові роботи, вони публікуються у відповідних журналах, тобто є ціла низка, якби, ну, я не кліматолог, да, і не геолог, тому я вам не можу там сказати, де точно ви можете шукати, хоча там, наприклад, Global Climate Change, там, Global Terrestrial Biology, да, такі журнали, тобто, ну, в нашій біологічній дисципліні це там Power Biology, Power Science, да, тобто, такі от, той же самий Global Change Biology, тобто там наш український антарктичний журнал в кінці кінців. Да? Тобто є низка как би, таких, ну, місць, де публікуються роботи, звісно, виконання на нашій станції. Відповідно, в інтернеті, якщо пошукати, все це можна знайти. Ось ще є питання? Будь ласка, а як поїхати в Антарктиду? Багато грошей. Ну, я вже відповів на це питання. Тобто, треба мати багато грошей. Да?
Або треба, треба зрозуміти, що Антарктида, власне, ну, власне, потребує тебе і для виконання якоїсь роботи. Да? І бути готовим до того, що може і з десяток років пройде перед тим, як, наприклад, ну, здійсниться мрія, да, і можна буде її відвідати. Хоча я хочу сказати, що все-таки треба обережно ставитися до цього от питання, що там здійсниться мрія чи щось таке, тому що дійсно Антарктида дуже вразлива, вона дуже нас не любить. Тобто регіон досить такий чужий, якби, ну, для людини. Тобто це єдине місце, де ми можемо сказати, що людини її ніколи не було. І вона там не потрібна. Да? Тобто скрізь кажуть, що людина має право скрізь війти, тому що вона ж елемент природи, компонент і все таке проче. Да? Завжди жила від індіанців і так далі. Так от тут не було ніяких індіанців, нікого не було людини, і вона абсолютно не компонент цього ландшафту. Тому це теж треба тримати в голові. Якби, якщо є завдання досить важливі для виконання їх, ну, то починати працювати, а там вона з'явиться. У мене ще